Житель Миколаєва В'ячеслав прийшов набрати води. Каже, дізнався про поновлення її розвозу електротранспортом випадково. Пішов в магазин і побачив, що стоїть трамвайчик. Неділю вже його не було, тому ждали, поки побыстрее приїде. Брав постійно здесь, тільки здесь і беру, тому вода дуже подобається, хороша і дуже удобна. Мені тут рядом, і робота рядом, і трамвайчик рядом. Чоловік говорить, поки розвіз води був призупинений, користувався запасами, які приготував заздалегідь. Вже на звичне місце воду працівники комунального підприємства доставили і тролейбусом. Графік залишається таким же, як і був. 4 точки ми як і розвозили, так і розвозили. На кожну точку візьмемо 4 куба. Ольга каже, також чекала на поновлення розвозу води. Догадалася, що на сьогодні буде, тому що знала, що неділю води не буде, не говорили раніше. Я в основному тільки сюди хожу, ще є во дворі, в саду. Пауза була пов'язана з технічним оглядом станції зворотнього осмосу, заміною фільтрів і мембран, говорить директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Сметана. Орієнтовно з 30 літрів на хвилину, яку очищала станція, до 15-18 літрів на хвилину зменшилась продуктивність роботи станції. Ми здали воду на аналіз в черговий раз. Отримали висновок експертизи. З 16 показників 2 не відповідають нормам. Завдяки заміні обладнання та двом додатковим вугільним фільтрам нині отримують 40 літрів очищеної води за хвилину. Період робіт з очисною станцією ми поставили на технічний огляд та на ремонти трамвай та тролейбус для того, щоб спеціалісти їх більш детально оглянули, відремонтували. Замінили якісь деталі, щоб, знову ж таки, повторюся, в літню пору року, коли буде спека, ми живемо з вами на півдні, і ми не змогли безперебійно роздавати людям очищену воду. За висновком організації, що проводила ремонт свердловини, говорить Юрій Сметана, всі показники після робіт відповідають нормам. Але щоб пересвідчитися в якості води, її направили на перевірку до державної лабораторії. На даний момент її рекомендується кип'ятити. Воду надалі будуть розвозити в звичному режимі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.